Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовника новини. У студії для вас працюють ведуча Катерина Шевчук, на жасту мову перекладає Оксана Фіновська. Далі коротко про головні події цього дня. Залишитись без зарплат можуть працівники непромислової сфери підприємств Українського товариства сліпих. Хлопця, якого підозрюють у замаху на вбивство родичів, затримали у Кам'янці-Подільському. Парк кованих фігур мріє створити у Летичеві коваль Андрій Кучер. Залишитись без зарплат можуть працівники непромислової сфери підприємств Українського товариства сліпих. Про це Суспільному розповіла виконуюча обов'язки директора хмельницького підприємства «УТОС» Надія Зарицька. За її словами, уряд України планує переглянути фінансування громадських організацій в поточному році, в тому числі і спілок людей з інвалідністю. Жінка додає, гроші отримують з Фонду соціального захисту інвалідів в вигляді матеріального заохочення за працю. У спеціалізованій бібліотеці Хмельницького УТОСу 80 читачів. Література сюди надходить із київського будинку звукозапису і друку. Раніше це були аудіозаписи на касетах та бобінах, пізніше на дисках. Тепер озвучені літературні твори бібліотекарка Валентина Голуб записує своїм читачам на сучасні носії інформації. Зараз ми вже маємо можливість записувати людям на електронні носії, на флешки, і так люди вдома вже слухають. Для людей, які вміють читати шрифтом Брайля, тут є книги і газети. «Промінь» – це газета, шрифтом Брайля люди читають. Бібліотекарка Валентина Голуб має вищу освіту за спеціальністю фізична реабілітація. 36-річна мати трьох дітей каже, це перше її постійне місце роботи, відколи закінчила університет. Жінка з вищою освітою не могла знайти роботу, бо має поганий зір. Поганий, дуже поганий. На жаль, своїм зором я ніде не маю можливості влаштуватися на роботу. Людям зі слабким зором та незрячим знайти роботу неможливо. Роботодавці вакансій для таких працівників не пропонують, каже виконуюча обов'язки директора підприємства УТОС Надія Зарицька. Це все люди, які не можуть піти ні на яку іншу роботу і ні в якому іншому місці. Вони не знайдуть того соціального захисту, як на нашому підприємстві. Валентина Голуб працює в бібліотеці 13 років на чверть ставки. У мене четвертина від ставки, це виходить десь 1000 гривень за місяць, 1100. Я працюю декілька годин в тиждень, це 4 дні, тільки по 3 години. УТОСівців, які працюють на виробничій сфері, у Хмельницькому 10. Всі вони, каже виконуючи обов'язки директора підприємства УТОС Надія Зарицька, працюють на третину чи чверть ставок та отримують за це не платню, а матеріальне заохочення з Фонду соціального захисту інвалідів. Його за минулий рік всі 10 працівників невиробничої сфери підприємства отримали, каже Надія Зарицька. Повністю погашена заборгованість непромислової сфери, весь рік закритий. Дам 35 тисяч на 10 працівників до кінця року отримали всі свою зарплату. Отримала платню за свою роботу і бібліотекарка УТОС Валентина Голуб. Надія Зарицька розповідає, в поточному році це щомісячне матеріальне заохочення в Україні планують скасувати. Все заохочення хочуть прибрати з фінансування з державного бюджету. Кабінет міністрів вносить кожного разу якісь поправки в постанови з приводу розподілення коштів, з приводу того, на яких умовах і як буде підтримуватися діяльність всеукраїнських громадських організацій. Директор Хмельницького обласного відділення Фонду соцзахисту інвалідів Василь Карапазюк розповідає, допоки про скасування виплат матеріального заохочення для працівників невиробничої сфери УТОС в області нічого не відомо. Ми отримали кошториси по напрямкам фінансування, але інформації по фінансуванню невиробничої сфери в мене немає. При тому, що я був буквально десь 2 неділі назад на нараді в міністерстві, про це мови не йшло. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Хлопця, якого підозрюють у замаху на вбивство родичів, затримали у Кам'янці-Подільському. Про це розповіла начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Інна Глега. За її словами, подія сталася близько 12-ї години дня 9 січня на території приватного господарства. 17-річний хлопець напав на своїх бабусю, тітку та дядька з розкладним ножем. Поліцейських і медиків викликали сусіди, котрі почули крики. У будинку правоохоронці знайшли трьох травмованих з тілесними ушкодженнями.
пошкодженнями. За кілька хвилин на сусідній вулиці затримали підозрюваного у замаху на вбивство нападника із ножем, на якому були сліди крові. Травмованих ушпиталили до Кам'янець-Подільської міської лікарні. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за пунктом 1 частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України – замах на вбивство двох і більше осіб. Юнакові оголосили про підозру у вчиненні злочину. Обирається запобіжний захід. На Хмельниччині поліцейські з'ясовують обставини дорожньо-транспортної пригоди, у якій травмувалися троє осіб. Дорожньо-транспортна пригода сталася вчора, 9 січня, близько 17 години поблизу Славути. Про це розповіла начальниця сектору комунікацій головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Інна Глега. За її словами, зіткнулися два автомобілі. У результаті ДТП водій Volkswagen Jetta отримав тілесні ушкодження. У чоловіка діагностували закриту черепно-мозкову травму та у важкому стані його ушпиталили до реанімації. Водія та 45-річної пасажирки автівки «Део» діагностували забійні рани різних частин тіла. Їх госпіталізували до травматологічного відділення Славутської центральної районної лікарні. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами» Кримінального кодексу України. Наразі слідчі з'ясовують усі обставини події. Температура повітря із позначкою плюс та подекуди туман. Таку погоду прогнозують синоптики на Хмельниччині протягом наступних 5 днів. Про це розповіла завідувач сектору метеопрогнозів Хмельницького обласного центру гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, до 20 січня різких погодних змін не очікується. 11 січня погоду Хмельниччини формуватимуть атлантичні повітряні маси. Вночі істотних опадів не прогнозуємо, вдень часом невеликий дощ. Вночі та вранці подекуди можливий туман з видимістю 200-500 метрів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду, вдень місцями пориви до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі по області від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла, у Хмельницькому близько 0 градусів, вдень по області 2-7, у Хмельницькому 3-5 градусів. З позначкою плюс. І впродовж наступних 4 діб переважатиме погода без істотних опадів. Температура повітря вночі дещо знизиться, а денна суттєво не зміниться. Завтра, 11 січня, вдруге у Хмельницькому відбудеться парад вертепів. Початок о 14-й годині. Цьогоріч до вертепної ходи запрошують долучитись містян. Одягнувши костюми різдвяних персонажей, хмельничанам пропонують пройтися вулицею Проскурівською під мелодію колядок і щедрівок. Про це розповів начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. За його словами, долучитись можуть усі, хто має свої вертепи та традицію колядувати на Різдво. Нагадаю, святкова хода мала відбутися 8 січня. Захід перенесли через авіакатастрофу у Тегерані. Усі пасажири літака, у тому числі й 11 українців, загинули. Парк кованих фігур хоче створити у Летичеві коваль Андрій Кучер. Для втілення проєкту, каже, потрібно об'єднатися з однодумцями. Його ковальські вироби зберігаються у місцевих жителів, а одну з них, пам'ятний знак гривні, встановили у центрі селища. Над чим зараз працює майстер, дізнавалась моя колега Леся Боровець. Якщо приходить в голову якась ідея, її потрібно втілювати в життя, каже коваль з Летичева Андрій Кучер. Його майстерні кипить робота. Ковалько є різноманітні вироби для душі та на замовлення. Якщо приходить ідея, її треба втілювати. Це вже так не раз було доказано. Якщо ідея втілюється, потім з'являється ще краща ідея. Якісь оригінальні такі речі, які треба, ну тобі ж прийшло і треба зробити, виконати. Та вона в голові спочатку придумається, потім стається. Ну, якісь певні елементи на бумагах промальовуються або десь замовляються. Ну, все з ідеї, так ти казав. В основі всього є ідея. Думка, ідея. Чоловік колишній військовий. Коли постав вибір професії, Андрій обрав ковальство. Каже, це був порив душі. Опановував новий фах на Рівненщині. То я півроку навчався, і мене півроку просто вчили. Ну, ще при умові, що самому треба ще бажання проявити. То я працював півтороку на потужній кузні в Івано-Франківську, в самому Івано-Франківську. Тобі ж все одно треба, ну, треба все одно десь попасти на таку роботу, щоб подивитися, як. Скажімо так, з'їсти якусь кухню з середини проїсти, щоб можна було зрозуміти, що як чим, що як робиться.
Його перше індивідуальне замовлення – ворота. До своїх виробів Андрій Кучер підходить індивідуально. Наймасштабніші вироби, які викував Андрій – пам'ятний знак гривні в центрі Летичева, меблевий гарнітур та люстра. Каже, кожен втілений задум підвищує майстерність. Люстра робилася 2 місяці, гарнітур робився 4 місяці. Це стіл, великий стіл 2,50, здається, дуже. 2 крісла іменних з іменними вензелями для господаря і для господині. Лавка велика одна, теж з буквою, прізвище самої роду замовників. І 2 скам'яки, такі вже, якби для гостей. Андрій Кучер додає, в майбутньому хотів би виготовляти ковані люстри. В Ковці теж є багато напрямків роботи. Є і меблі, є і ворота, є і перила. Мені найбільше подобаються люстри, відверто скажу. Тому що це можна, це те, що, по-перше, ставиться в квартирі, це ставиться в самому видному місці, це підкреслює статус господарів. Ідея вона сама, в мене їх безліч, як на пасіки бджоли рояться, але вони літають, а це ж, щоб вони мед, напевно, приносили, щоб була практична користь сьогодні. Останнім часом чимало людей хочуть мати якісні та неординарні речі, каже Андрій Кучер, і готові за це платити. Незабаром Коваль планує створити власний бренд і на всі роботи ставити клеймо. Якщо робити якісні речі, клеймувати, то воно потім. Де просто люди будуть розуміти, що це асоціюється з якістю і з творчим підходом. Мені вже хочеться зробити якусь таку скульптуру більш на якусь, або на сучасну тему, або якусь відверто скажу, якусь ще негативну сторону нашого життя, якусь, скажімо так, акцентувати увагу на якісь наших там якісь негараздах нашому. У майбутньому мріє з колегами створити у Летичеві парк кованих скульптур на зразок тих, що і Івано-Франківську, Донецьку та Рівному. Традицію задало перше місто – це Франківськ. Там ковалі змогли об'єднатися, місцеві, там є 4-5 фірм таких доволі потужних, і вони змогли об'єднатися. У них на такому, тобто, скажімо так, люди вже досягнули високого професійного рівня, і люди кожен рік організовують своїми силами фестиваль. І створюється якийсь об'єкт, який потім ковалями приїжджами на фестиваль, він доповнюється. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.